Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Ось є такі відео, якщо їх переглянути, то вони на англійській мові, да? Ну і нам пропонують, в якому форматі буде проходити це відео, так? Можна відео з аватар ви обрати також. І що треба зробити для того, щоб розпочати? Розпочати створювати відео. Спочатку я повинна обрати, зачекайте, яке ж я хочу відео. Ну, наприклад, із цією жіночкою, да? Ось я її обираю. І починаю створювати відео. Тут я повинна зараз обрати мову. Мову я обираю, бачите, із переліку я обираю українську мову. Далі мені пропонують озвучування. Ну, якщо я жінку обрала, то жінка буде. Фільтри. Фільтри пропонують, якого віку буде озвучка, відповідно, дитячого, середнього віку, молодий або старий, молода жінка. Да? Функції, ну тут з функціями трошки не розібралася. Стиль новини, реклама, електронне навчання там тощо. Да? Ну, наприклад, я візьму рекламу. Да? Взяла. Так. Щось не змінилося у мене мова. Ну, зараз. А ось що написано, буде озвучувати Поліна професіонал. Бачимо, так? Да? Бачимо, бачимо. Так, тепер дивіться, тут можна вставити текст сценарію і аудіо. Аудіо може бути аудіо завантажене, якась аудіодоріжка, і може бути власне ваша озвучка, яку ви запишете. Ну, я взяла для прикладу ChatGPT, запропонувала створи мені рекламу підручнику анатомію для учнів 8 класу, да? І так. І він мені ось запропонував таку невеличку розповідь, і я беру її, копіюю і вставляю сюди у текст. Enter нажимаю, продовження. І, наприклад, так, і ще всі речення, які він мені запропонував, да? Вставляю. І якщо ви хочете інший кадр, ви можете додати плюс, і у вас з'явиться інша розкадровка, але я не можу зрозуміти, ще не зрозуміла, чому вона, ось я робила відео, цікава історія про імунітет, чому вона на білому фоні. Бачите? Тут ще, якщо ви не на основі роліка, який ви обираєте, якось тут в даному випадку створюєте відео, а якесь своє відео, то ви можете додати, власне, із оцього переліку, тут можна додати музику, яку пропонують, елемент, здається, так, меч, конс. Тут різний перелік музик, музичних файлів є, або свою музику завантажити. Можете завантажити різне зображення за запитом, наприклад, або те, яке у вас ну, є збережене. І потім треба нажати «Submit». І мається обробитися вся ваша інформація. Ну, зараз побачимо, чи є у мене на вчорашній день не було. Бачите, кредит один, а потребує два кредита. А кожного дня додається кредит чи ні? Чи кожного тижня? Я не розумію, за добу, бо я вчора ввечері сідала, у мене був один кредит. І, напевно, рівно через добу буде кредит от ще один. Ну, давайте ось із цієї вже вона готова, яку я ну, робила сьогодні вранці. Бачите, є один кредит,
І якщо я завантажу, щоб подивитися, як воно виглядає, треба почекати трошки. Іде обробка. Угу. Ну, цей ресурс тут треба потрібно ще попрацювати, посидіти, більше розібратися. Але як за основу можна взяти, ну, чому б ні? Вибачте, я правильно розумію, що це типу того фліки, так? Що ви... Да, типу фліки, тільки тут ви мається більше можливостей. Тут, якщо ми подивимося оцю вкладку, тут є уже створені ролики, які ви можете генерувати і вставляти свої зображення і тексти. А є певна основа, розумієте, яку ви можете доповнювати, змінювати. Ну, фліки, швидше. Ну, треба почекати, бачите, час певно займає. Тобто, два кредити для генерації відео потрібно? Так. Да. Ні, в залежності від того, яке за обсягом у вас відео. Коли я створювала, вчора працювала над цим відео імунітетом, у мене було 0,5 кредитів. Я могла його зробити, але коли я почала додавати нові кадри, воно мені сказало, потребує ще. В залежності від обсягу, я так розумію. Ну, платна версія коштовна. Здається, $48 на місяць. Ух. Багато. Це багато. Да. Дуже багато. Ну, тут треба почекати. Ну, а як так, на мене то ресурс дуже цікавий. Можна його використовувати. Якщо дати, наприклад, завдання класу, у кожного є свій цей маленький акаунт, три кредити спочатку і, можливо, щось, якщо відеобібліотеку вони якусь можуть зробити. Цікава ідея з рекламою підручника. Можна рекламувати тему якусь або взагалі урок. Можна. Чому до нас не приходили такі ідеї маркетингу для використання в цьому процесі? Ні, знаєте, у мене учні робили таку творчу роботу, створювали інструкцію по використанню мушлі. От можна це відео використати для того, щоб озвучка була цієї інструкції. Вони дуже цікаві придумали такі факти. Ідеї, верніше, я навіть в деяких моментах смішні. Але креативно підійшли до цього завдання. Іноді непередбачувані є результат. Видно, да? Так. Да. Поглибте свої знання про внутрішній світ людського тіла з нашим новим підручником анатомії. Розгляньте та розкрийте таємниці складної будови кісток, м'язів, органів та систем. Відкрийте для себе захопливий світ тіла, де кожна деталь – це ключ до розуміння живої організації. Ну, ось так виглядає.